Дівчина, яку смертельно поранили у коледжі у Фінляндії, виявилася українкою. Це підтвердили в українському посольстві Фінляндії та Ісландії. Загибла була 96-го року народження. Нагадаю, напередодні чоловік із мечем накинувся на студентів коледжа міста Куопіо. Утім, крім українки, поранення отримали ще 9 осіб. Аби зупинити нападника, поліції довелося застосувати вогнепальну зброю.